Дай! Да, Бага! Добре, не важно. Уша! Скажімо, скати, бо я робив фільм. Ну, а ти ж робив фільм. Фільм? Це ж вийшло. Ей, чому йде в бата? Та там. Пат, нік ще не признає. Ну, давай, далі. Три, Андрей, ходиш. А ти ще сходи. З цієї сторони. Три, чотири. Скакай.